Ми вітання усім глядачам на парламентському проект. Позиція сьогодні про реформування вітчизняної it галузі. Говоримо з гостем студії. Вітайте, це директор Асоціації інформаційних технології України Віктор Валєєв. Пане я вас вітаю все. Частіше з вуст вітчизняних політиків чуємо про величезний чи навіть неоцінений потенціал it галузі. От така увага. Ви певно її відчуваєте. Наскільки вона сприяє розвитку цієї галузі? Чи навпаки заважає? Ви знаєте, слід розділяти, власне кажучи, політичну позицію таку на високу і конкретні дії представників влади на місцях чи закремими міністерствами щодо ІТ. Але загалом, звісно, бачення того, що ІТ є одним з проривних напрямків України. Звісно, певний такий консенсус українського політику, який почав щодо цього вибудовуватися, що в нас є не тільки металургія агро, а в нас є ще й ІТ, Звісно, це сприяє розвитку, оскільки формує. Бачення таке стратегічне, а керівне планування держави, те, що IT у нас є пріоритетом. Але от ви є фахівцем у цій галузі. От з вуст політиків, чи є розуміння, що робити з цією галузю? От особливо з вуз тих, хто приймає рішення в країні. А, ви знаєте, ну розуміння з того, що у нас є IT, оскільки це така тема більш-менш нова для України, такого розуміння. Прямо глибоко, я я зустрічав не в дуже багатої кількості а, представників а, там парламенту а, чи уряду Окремих людей. воно є, є дуже, дуже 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 чітке. Є дуже чітке бачення бізнес-моделей, які прийняті у галузі, як її розвивати. А, але загалом слід а, зрозуміти, що більшість країн конкурентів України, які працюють і які є успішними а, щодо розвитку галузі, вони мають чітко окреслені державні політики. А у нас іноді знаєте буває так, що люди вважають, що онлайн-магазин це є теж it компанії. Ти приходиш на нараду, і там хоба, а там і ті онлайн-магазини. І ну звісно, тоді важко шукати. Тобто не повне розуміння. Розуміння, звісно, не повне. Але я думаю, що цей процес. Ми з цим працюємо. І слухання, ті, які якраз відбулися минулого тижня, дуже гарно. Щоб представники майже всіх фракцій приймали участь, гарно спрацював спрацювали комітет з цього приводу. Була така широка експертна дискусія. Принаймні, якщо не безпосередньо прямо зараз будуть прийняті рішення, але певне розуміння того, що є ті галузь які є підгалузі, який є весь спектр, що робити з цією галузі для того, щоб вона працювала на розвиток всієї України. Те розуміння буде все ж таки зростати. Ми працюємо над цим. тобто, в рамках цих парламентських слухань було не пусте обговорення, а конкретизоване, якесь з конкретними намірами. Так було дуже багато пропозицій. Питання буде у тому, як вони знайдуть відображені фінальні резолюції і за що кінцево проголосує парламент. От цікаво, ж як розвивалася ця галузь в Україні протягом останніх років. Є в нас цікава інфографіка. Я просто попрошу режисерів. А вивести її на екран, розкажіть, що тут зображено? Здається, з 2006 року так. Динаміка по по 2015 рік, так саме так. Це є динаміка нас за зростання галузі. Я уточню так, щоб вже окреслити це галузь розробки програмного забезпечення. А це є здебільшого експортна галузь близько 95% галузі. Працює на експорт, що дає нам з різними оцінками 2,3-2,5 мільярдів доларів валютних надходжень минулого року. Питання є в чому? Звісно, це менше з одного боку ніж ті цифри, які можуть показати аграрії чи металургійна галузь. Але з іншого боку, галузь IT за свою бізнес-модель вона не потребує, наприклад, якщо взяли руду. Її викопали, ви її назад не покладете. Все це ви вийняли у майбутніх поколінь. Якщо, наприклад, вам необхідно купувати паливно-мастильні матеріали чи дороге наземне обладнання в кредит, це є імпорт. Тобто, якщо Зробити такі, якби приведення оцінки експорту, то е, позиція IT по чистому експорту вони будуть виглядати вже такими більш-менш е, порівнюваними. І От питання... якраз маємо наступний слайд, 2,5 мільярди доларів, про які ви говорите. Це по суті валютна виручка для нашої країни, саме так наступна інформація: 90 тисяч фахівців це вже ті, хто сьогодні працює у галузі. Так і я хотів би що це всього 90 тисяч фахівців з одного боку, але за оцінками, навіть не нашими, це оцінки індійської асоціації. Індуси знаєте, працюють на цьому ринку вже майже півстоліття. Одне робоче місце в ІТ створює 3-4 робочих місця в інших галузях, оскільки, власне кажучи, із цих грошей, які заходять в Україну з цих 2-5 мільярдів, близько 2 мільярдів це кінцеве споживання. Це те, що, власне кажучи, витрачають фахівці. Тобто, це є безпосередньо, то, з чого сплачується ПДВ, те, що кінцеве йде по магазинах, ресторанах, інвестиціях, в нерухомість і Це те, що розвиває внутрішній ринок. І ще раз підкреслю, це всього 90 тисяч фахівців. А, і зростання галузі таке стрімке відбулося 10 років тому. Ніхто би не подумав, що IT буде третім експортером а, з України. І сьогодні, якщо в нас буде а, ще 90 тисяч фахівців, то ми будемо, а, можливо, з тією динамікою, який показує там інші галузі, можливо, ми станемо і другим експортером. І все це а, при Ті грамотні рядові політиці, про яку ми казали, все це є можливим досить швидко зробити. Це цілком реальним, тому що попит на українських програмістів, бренд українського програміста він в світі є. Звісно, з нами жорстко конкурують з нами. Конкурують Китай Індія за ціною та масштабом людей, бо в Індії мільйон програмістів. В них є ті компанії по 200 тисяч чоловік. Розумієте, а в нас всього 90 тисяч, і з нами конкурує Центрально-Східна Європа. Центрально-східна Європа конкурує як за якістю. Це Польща, Словаччина, наприклад. Ті ж так вони конкурують і більш-менш за ціною, бо їх уряди створюють відповідні стимули. А як галузеві, так зональні, так і стимули щодо технопарків. Звісно, ми розуміємо, в якому стані сьогодні знаходиться країна. Ми якось тримаємося у тих моделях, які є, але необхідно їх зберігати, щоб не було таких різких намірів, як минулого року на початку літа, були у міністерстві фінансів ідеї там повністю змінити все революційно. Ну це призвело до досить поганих наслідків. Слава Богу, від цих намірів потім відмовилися. Там ми мали відповідну компанію, спілкуючися з особами, які приймали рішення. Але все ж таки для розвитку галузі потрібно робити щось більше аніж просто слова. Бо якщо просто слова, то вона буде теж розвиватися. Але якщо ми хочемо зробити стрімкий прорив, і Щоб зпертися... це стало дійсно так. нашим Так, да то не От власне. Чому політика. саме ті прокоментуйте оці переваги, які для нашої країни є саме в цій галузі? А, дивіться а, так, як казав, Україна а, є визнана у світових рейтингах різних. Причому як і власне в індустріальному програмуванні, які здійснюється там значно. В нас вже певний базовий імідж вже є. У в нас момент. і в нас є імідж. Але знаєте, в нас був дуже гарний імідж до 2014 року. Після цього, якщо люди відкривають картинку, ділих не винахід, значить Україна війна, а, і вони думають, ну це десь далеко, там, десь там біля Росії, там якісь. Нащо я буду віддавати туди проєкт? Хоча він буде коштувати мені вдвічі-втричі дешевше, ніж я його віддам у Штати, чи там в півтора рази дешевше, ніж я віддам у Польщу, умовно. Да? Він думає, та наша та проблеми, бо мене потім там щось відбудеться. Мене виженуть з роботи спитають, чого ти віддав в Україну? Ну я не буду віддавати в Україну проект. Тому це ще й питання. Ми маємо підтримувати імідж, Ми маємо імідж програмістів. Є, а проекти віддаються не програмістам, вони віддаються до бізнес-структури. Розумієте? І до чого це приводить? Бо інші програмістів хороший. І думають там поляки, а, словаки, естонці. Бо чимало навіть там, якщо відкрити Фейсбук, іде чимало реклами. Там Приїжджай до Польщі, чи приїжджай до Естонії. Вони зняли проморолік, вони показують українських інженерів. Він каже, мені 26 років, я виїхав рік тому з Дніпропетровська, а мені так гарно живеться в Естонії. А, ну, при всій повазі до Естонії я все ж таки думаю, що можемо зробити, щоб цим людям в Україні жилося краще. І все у нас для цього є. А от наступна інформація з цього слайду: чи дійсно галузь не потребує значних інвестицій? Саме так. Ну, для того, щоб ви почали працювати. Дивіться, загалом, у нас наразі є як офіційна система освіти вище, яка дає близько 16 тисяч випускників на рік. Якщо б вони навчалися повністю відповідності до вимоги індустрії, це цілком можливо зробити, бо ми і так вкладаємо все гроші. Але певні навчальні програми застарілі. На інших програма вчать мовом програмування, які були, як використовувалися там 30 років тому. Розумієте, то власне кажучи, і так іде відповідна притік цих людей з системи освіти. Окрім того, в принципі, it курси для будь-якої людини, яка має технічну освіту, чи навіть природні ну, природничо учну, економічну освіту, дуже широкий кавередж є цих людей, які можуть. Перейти в IT. тобто ці курси вони коштують ну не такі великі гроші. Там мова йде про декілька а, тисяч гривень. Найелітніші там можливо коштують там тисяч 15 гривень. Але з приводу того, що а, ну вони викупаються дуже швидко. А інше що не, не необхідно. Там базові інвестиції в наявність, навіть не треба, ну, не треба купувати офіс, не треба купувати станка, комп'ютер у нас і так, всі є. Так, так що, власне кажучи, це саме так. Бо сьогодні, коли ми кажемо про інвестиції в Україну, слід за все більше розуміти, що ну, навряд чи протягом найближчого періоду часу ми будемо їх системно отримувати. А тут можна зробити за рахунок внутрішніх інвестицій, навіть е, самих людей. Ну, від, власне, для чого все це потрібно? Особисто для мене найцікавішим є останній слайд. А що ми можемо мати у 2021 році 7 мільярдів доларів? Наскільки це реальний показник? Майже втричі. Так, е, да, це реальний показник, оскільки дивіться, е, сьогодні Україна продається на світових ринках з дисконтом за війни. І навіть українські компанії, які були змушені е, відкривати додаткові офіси у Польщі, чи у Словаччині, там, в Естонії, бо клієнти їм казали. Е, те, що я і згадував, що в Україні розміщувати замовлення ми не будемо. Покажіть мені, якщо щось у вас трапиться, що я був впевнений, що мої замовлення. Тоді клієнти вони кажуть, що сьогодні ми продаємо Польщу з додатковою вартістю, Україну ми продаємо з дисконтом. Розумієте? Тобто тут є резерв ще за збільшення не тільки самого обсягу людського пулу. Кими, в принципі, реально загалом може не розслісти. Якщо б дивіться, якщо ми маємо зараз 90 тисяч, а всі ті люди, які виходять з систем вищої освіти, 16 тисяч. А я ще знаю, що в it галузі 40% фахівців не мають ті освіти. Розумієте? Тобто, ще це можна сміливо брати фізиків, математиків. Економістів певну частину, бо програмування спрощується. То ну, за 5 років отримувати по 20 тисяч нових кадрів це є цілком реально. Якщо вони, звісно, будуть навчатися тому, що треба індустрію, а не що треба, там 30-річної давнини, по жовтлим зошитам викладачів, які з тих пір лишилися і навчальним планом, то це все реально за, за рахунок збільшення відповідної маржинальності по галузі, бо ми маємо переходити від просто сервісів, ми маємо ми можемо переходити а, до. А, продуктової розробки або сервісів таку високорівних досліджень розробки в ІТ, то ми можемо мати і відповідне збільшення, власне кажучи, вартості цих послуг, тому зрости в 2,5 рази це цілком реально. Якщо буде відповідна підтримка, відповідна державна політика. А буде проголошено стратегічним пріоритетом. Буде змінена система освіти відповідно до цього. І певні кроки з цього боку з міністерства робляться. Тепер відповідне слово за ВНЗ. І що найголовніше не буде різких відповідних змін. У політиці податкові, які допомогли стати цій галузі, то це є все реальним. Тобто, ми можемо отримати ці 7 мільярдів. Ще раз зазначу, це 7 мільярдів чистого експорту. Бо для того, щоб створити ці 7 мільярдів, практично ну ми може потребуватимемо там близько там, 200-300 мільйонів імпорту. Це комп'ютери, техніка можливо діловідрядження. Все. все інше заходить в Україну і тут осідає. От ще одні ще один показник да, це 200 тисяч фахівців, тобто п'ята частина о, мільйону нових робочих місць так і ще я ж кажу, що можете сміливо множити це на 3-4. Тобто ще це додатково... фахівців, які в у суміжному власне тарчуник. Це кінцеве це є кінцеве споживання. Ті гроші отримують айтішники, і відповідно споживаючи їх, вони створюють відповідний попит на внутрішньому ринку країни в інших галузях. Ну і головне, мабуть, в нашій розмові це а, все ж таки, що необхідно, які кроки вжити зробити, аби а, все це стало реальністю. Я так розумію, що податковий кодекс це один із чинників, так який сприятиме стрімкому розвитку. Це залежить від того, що там буде написано, а, тому що я ще перепрошую перенесли податкового кодексу, але ще є одна важлива частина. Річ у тім, що сьогодні Девосьський форум, Україна ну, приїхала на Довольський форум розповідати там вкотре венний раз про реформи і вен плюс перший раз просити е, грошей. А, весь світ казав про інше. Ви світ казав про індустріальну революцію, про те, що на виробничих лініях будуть станки спілкуватися між собою. Що вони будуть безпосередньо давати замовлення навіть на інші корпорації, на, на інші заводи? Що буде створюватися нейроінтерфейси, коли людина зможе спілкуватися з комп'ютером напряму силою думки? Це є все реальність. Навіть це є реальність в Україні, і в тому це є класно, що це що це, це є реальність вже в Україні, розумієте? Тобто, навіть той прибор, який керував рухом машини за рахунок випромінювання мозку, то його демонстрували. Він ще 4 роки тому. І він навіть виграв приз Майкрософт і сьогодні. Такі ж розробки впроваджуються. Знає там, не можу казати більше, але впроваджується навіть там у військових технологах сьогодні в Україні. І в нас все це є. І розуміти, що якщо українська промисловість, український агросектор не будуть використовувати інформаційні технології, вони будуть втрачати конкурентоспособності з іншими, бо все буде розумне: розумна машина, розумний чайник, чайник буде спілкуватися з машиною. Коли ви будете під'їжджати, він буде вам автоматично заварювати каву. Це все реальність. І якщо Україна цього не враховує, не врахує, то ми ніколи не вийдемо на якийсь рівень. Так? ну ми не те, що не вийдемо на якийсь рівень, Ми будемо змушені покупати все те ж саме, але не українських виробників, а виробників закордонних. І сьогодні, а сьогодні, в нас є цей інженерний пул, і ми маємо його зберігати. Збільшувати саме тому це дасть можливість Україні інтегруватися в четвертий індустріальний світ не як споживач лише технологій та продуктів, а як їх виробник. І, власне кажучи, наявність кваліфікованого it персоналу це є унікальний ключовий фактор до цього. Нам слід це зрозуміти. Бо в реальності технологічної в Україні ці всі розробки існують. В реальності політичній про них не дуже багато хто знає, як ми з вами казали, починаючи з розмови. І я дуже дякую, що певну просвітницьку роботу познайомому з українськими технологіями. Огім було б гарно ще й про них поговорити, що ми виробляємо виробити. Це є дуже важливе, тому що це майже унікальний шанс для України не бути лише аграрною державою, зберегти свою промисловість, зробити її краще, і все ж таки, що ж має бути з податками? Повертаючись до податків, фактично, в принципі, є певні з одного боку економічні стимули, які існують у вісьми країнах з десяти сусідів України, враховуючи чорноморський басейн. Ми сьогодні розуміємо ті певні питання, які е, політичного е, контексту податкової реформи, які виникають, і саме тому загалом, як певний статус кво це нормальне бачення, що не треба робити різких змін у податковому е, кодексі, які б впливали відповідно до цього е, для IT-галузі. Повірте, нам вистачає так чимало питань у е, конкуренції. Причому АТІ компанія вимушена конкурувати не тільки на зовнішньому ринку за нові замовлення. Вона вимушена конкурувати на зовнішньому ж ринку за своїх же а, розробників, з яким вона співпрацює. Чи безпосередньо, чи яких залучає як а, субконтракторів, тому що пройти співбесіду по скайпу розробник є сам власником свого інтелекту. Без машини, власне кажучи, йому не потрібен верстат. Він пройшов співбесіду за скайпом а, отримує візу. І все він виїжджає з України, і Україна втрачає, власне кажучи, десь по приблизно там в середньому для більшості десь 50 тисяч доларів в рік, більше мільйона. Хоп, ми втратили, кому ми зробимо краще, якщо ми будемо намагатися, кажучи, що отрасль отримає там більше коштів, притиснути її. Ми зробимо краще цим галузям у судніх країнах, наприклад, в ті ж Словаччині, яке теж активно зацікавлена в виїзді туди українських фахівців. А враховуючи те, що це є ЄС, це є стабільна політична ситуація. А у нас є військові дії, а у нас нестабільна політична ситуація, то ці країни стоїть дуже привабливно для українських замовників розробників, і ми маємо тому it бізнес український він як між двох вогнів. І коли третім ще додається, підпалює там з боку а, з певними псевдореформаторськими ідеями, які виникають стосовно. А, Додаткових регуляцій, то звісно, ну це не дуже подобається. А що в нас склалася за дивна ситуація співпраці чи о, о, співіснування it галузі та силових структур? Що ви пропонуєте в цьому напрямку? Дивіться загалом, це є дуже цікава тема. Я дуже власне кажучи, вдячний всім колегам з Верховної Ради, які долучилися до вирішення цього питання. Якщо її можна розбити на дві частини. Ну, перша частина те, що як ми вважаємо, що там іде певні ротації, заміна складу, наприклад, у поліції. І певні колеги намагалися зробити собі таку, якби там, золоту подушку безпеки, кажуть, о, є атішники, прийдемо, давайте до них з обшуком. Бо сама мета цих обшуків це не є щось отримати чи знайти. Бо жодна справа з періоду it компаній навіть не за минулий рік. Навіть раніше, ще з часів Януковича, вона не була доведена до суду. Про що це говорить? Про те, що всі наступні теж не будуть доведені до суду, бо їх мета інша. Мета отримати гроші з компанії, розумієте? А, на більш політичному рівні а, те, що ми з цього приводу отримали, це є меседжі гарні президента. А, це є а, дуже сильний був вплив депутатського корпусу. Відповідно, була реакція потім від Міністерства внутрішніх справ. І загалом щодо власне кажучи галузі, системність цих випадків припинилася. Виникають подонокі питання. Але враховуючи те, що головним форматом було вилучення техніки, наразі напрацьовані і є один законопроект поданий. Інший має бути теж подано стосовно просто дозволити копіювання даних замість їх вилучення, це власне кажучи вибиває. Той найголовніший елемент тиску. На компанію, якій мали силовики. окреме питання з податківцями, податковою міліцією, а, воно стосується, я думаю, певним чином викликано тим, що а, під формат it компанії а, можуть рядитися багато інших бізнесів. Ну як я казав, наприклад, ті ж онлайн. -магаз... Я нічого не маю проти онлайн-магазинів, сам користуюся і всім рекомендую. Але тим не менш слід розуміти, що це торговий бізнес. Це не it бізнес. І тому податкове, наприклад, звинувачуючи нас, а, а тому, що деякі IT компанії. А, Сприяють виведенню валютної вирочки, ми її отримаємо до країни. Ну це є нонсенс, розумієте? А, кажучи про ПДВ. ПДВ стосується внутрішнього ринку. А й ті галузь, як і там багато інших галузей експортерів, давно не платить ПДВ, оскільки це є експорт. Це є нормально. А, тому ну просто я думаю, що це питання певне а, непорозуміння та а, податк... відсутності інформації та податкової бази. Ми мали зустріч з керівництвом а, ДФС. Я думаю, що треба провести там напевне а, ще одну, а, щоб не тільки ситуацію, яка вже нормалізована, а просто щоб а, не обмінятися інформацією, створити нормальні умови, нормальні критерії, віднесення того, що є індикативні публічні критерії того, що є відкрито працюючий it бізнес і нормально за цим працювати. Бо ми отримували і від пані Яресько, і від пана Журжія бачення з приводу того, що загалом IT-галузь, Працюю по правовому полі. Тоді ж питання до податківців. Ну тоді те, що куди вони приходять, то на яйці галузь. Ну просто треба з цим розібратися. Маємо завершувати на завершення будь ласка, кілька слів стосовно все ж таки промоушуновічисняної галузі за кордоном. Хто і за який кошт має це робити, на вашу думку. А це питання є виключно важливим. Ми мали зустріч десь два тижні тому з профільним заступниками міністра економіки, який займається цим питанням. Наразі йде робота по створенню промо-відео стосовно української експортної it галузі Як це було зроблено раніше загалом до відділінвест в Україну, аграрна галузь, туристична галузь. Інфраструктура сьогодні ми працюємо над створенням промо-відео. Якби від it спільноти асоціації координує ці питання? Ми раді будь-якій допомозі ідеям стосовно того кошту, а відео має робитися. А, Переважно за кошти компаній, які це будуть робити, відповідні промоційні матеріали теж До нас зверталося міністерство економіки з цими питаннями. Ми завжди намагаємося допомогти. Але є певна частина того, що якщо коли виступає наприклад президент, чи міністр чи прем'єр, і те, що він каже, що хлопці, давайте переходьте в Україну, тут виключно класні інженери. І ті розробки, деякі які з які у вас на руках або в комп'ютері, вони зроблені в Україні. Просто про це не знаєте. А приходьте будемо раді залучення вас бачити. світових компаній теж, до України. Це теж має, якщо я скажу ну не ціну, а відповідну вагу і не меншу ефективність. Тому політику має, і це стосується депутатського корпусу, активно сприяти і промоціювати ті галузі. бо, власне кажучи, системно працюючих технологічних галузей. А, практично, а чи не єдина а, має перспективи збереження України а, як технологічної країни, як сама по собі, так і в частині інших галузей. Інакше, ну ми просто будемо аграрною країною. Теж нічого поганого, але я не думаю, що для країни, яка будувала перші ракети і супутники, це є гарний результат. Так, саме тому я хочу побажати вам успіху у переконанні все ж таки державної машини, що це є наш пріоритет номер один. Дякую, Дякую. вам. глядачам нагадую, що гостем нашої студії був директор Асоціації інформаційні технології України Віктор Валєєв. Дякую вам за увагу. Залишайтеся із парламентськими далі.